Це буде залежати від юридичного визнання нових кордонів Російської Федерації. Тому що з точки зору країн-учасниць ОДКБ, певна частина країн, вона вже заявила, що вона не буде визнавати нових кордонів. З точки зору Білорусі, була дуже велика небезпека, що після візиту Лукашенка до Сочі, докладніше продовженням цього візиту, після Абхазії буде поїздка до Москви саме на це шоу, яке називалось підписанням договорів. Але не знаю чому, в принципі, Лукашенку вдалося повернутися до Мінську, і він подав одразу декілька сигналів, це була зустріч з послами, декілька заяв після, що буде спробувати утриматися від такого рішення. І навіть інформація про те, що Росія розрослася нашими територіями, вона прийшла у державне інформаційне агентство Білта лише одним рядком. Вона не стала топ-новиною, тому що топ-новина це була оборка врожаю та наради у Лукашенки. Тому станом на сьогодні, швидше за все, Білорусь буде як мага долі намагатися втриматися від визнання кордонів, тому що саме за цим визнанням начебто нових кордонів будуть юридичні наслідки. Це офіційна вимога Росії брати участь у війні. Можливо таке. І відповідно від цього Лукашенка буде спробувати всіляк ухилятися. Друга частина, на кого він чию підтримку він може розраховувати, що це швидше за все зовнішні політичні партнери, це Туреччина та Китай. При тому для офіційного Мінська завдання номер один – це утриматися або пропетляти до 20-го з'їзду Комуністичної партії Китаю, який відбудеться 16 числа вже цього місяця, і місяць після цього, тому що попереднє запрошення Лукашенка на визит до Сі Цзіньпіня є, і питання підтвердження цього визиту, і є підвищення рівня стосунків між Білорусю та Китаєм на одну сходинку вище, ніж в Російській Федерації. Відповідно, в Мінську розраховується, напевне, ну, скажімо, прикриття політичне Китаю, тому і є спроба хоча б зараз, от тактично, декілька тижнів пропетляти.